Кілька місяців на сторінці ПРА «Донецьксталь» у Фейсбук тривав новий відеопроєкт «Свої». Щотижня з'являлась окрема історія про одного із співробітників підприємств-партнерів. І хоча всі вони такі різні – за віком, статтю, своєю енергетикою та способом життя – всі вони – частина одного великого колективу. Паралельно проходило голосування, кожен міг віддати свій голос за героя, який найбільше припав до душі. Олег Хацько – начальник технологічної зміни збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська». Один із переможців конкурсу. Молодий чоловік говорить, участь у проєкті стала досить цікавим життєвим досвідом. Для мене участь в подобного роду проєктах не є звичайним заняттям, тому мені це було, звісно, цікаво і ново. Не кожен раз, не кожен день приходиться стояти перед об'єктивом і при цьому намагатися сказати якісь іскренні речі. Наверное, это не просто было для меня, но, тем не менее, это было интересно. Під час зйомок Олег встиг подружитись із тими, хто працював над створенням проєкту. Каже, із журналістом та оператором стали справжніми друзями. В первую очередь хочется сказать слова благодарности людям, которые принимали непосредственное участие в создании ролика. Это Шибаева Наталья и Очередний Игорь. Также хочется поблагодарить моего пиар-менеджера, то есть жену мою, родных, близких, коллег, друзей, которые участвовали в голосовании за меня. И хочется порекомендовать участвовать в подобных проектах своих коллег. Я считаю, что у нас очень много достойных людей, перспективных, молодых, интересных, креативных. Ще одна героїня проєкту, і як її стали називати колеги після виходу в ефір, справжній промінчик світла гірників Ірина Куликовська, працює ламповшицею в шахтоправлінні Покровське. Вона мама 4 діточок і успішно поєднує роботу, родину та побутові справи. Когда мне предложили принять участие в этом проекте, я подумала, посоветовалась с супругом и решили принять участие, чтобы про нашу семью услышали и не опускали руки. Даже сотрудники, что вот такая история, что 4 детей, как справляюсь. Это дало напутствие для других сотрудников. Ірина зізнається, після проєкту її почали впізнавати на вулицях, а рідні та колеги по роботі пишаються нею. Встречают по городу и говорят: «Лучик Света», говорит, моя пошла лучик Света, который был на предприятии. За підсумками конкурсу було визначено 4 переможців, і на них очікують призи та подарунки.